У Кропивницькому стартувала дитяча волонтерська кухня. Там навчають нарізати, сушити та фасувати фрукти, овочі та інші продукти, які відправлятимуть на фронт. До ініціативи доєдналися 20 юних волонтерів разом із батьками. Як виготовляють снеки для наших військових, бачила Олена Бринза. Ми фасуємо яблучко, тільки залишаємо десь отак у місце, бо потім нам це треба заклеяти. Так, на дитячій волонтерській кухні у Кропивницькому навчають дітей спочатку нарізати, далі сушити, а вже потім фасувати фрукти. Усі завдання посильні для віку. Мама з татом мене сюди привели, і тато пішов додому нас чекати, а ми з мамою прийшли на дитяче фасування. Для військових зараз війна, і ми хочемо їм зробити запаси. До годуємо патріотів долучилися майже 2 роки тому, коли почалося повномасштабне вторгнення. Ми сушили овочі вдома. Коли доросле фасування, то дітям ми не завжди можемо приділити увагу, і вони нас відволікають. То я розумію, що там не місце для дітей. А зараз, коли можна поєднати, дуже сильно зраділа. До дитячої волонтерської кухні вже доєдналось 20 маленьких волонтерів разом зі своїми батьками. Дітей тут навчають не лише корисній справі, а й долучають до волонтерства. Мрію, щоб була перемога, та я буду думати, що воїни будуть щасливі. Дитина захотіла теж допомагати, дитяча волонтерська кухня її зацікавила, і ми, звичайно, прийшли допомогти. У Кропивницькому волонтерська кухня готує сушені страви для українських захисників вже майже 2 роки, а нині започаткували ще й заняття для дітей. Деякі з діточок уже бували, вони приходили разом з батьками на волонтерську дорослу кухню, причому вони так активну участь приймають, що, звісно, захотілося зробити для них саме їхню самостійну кухню. Саме виховання українців, воно має починатися, як то кажуть, з народження. Тоді і дорослі люди будуть розуміти, що означає держава Україна. І це надзвичайно важливо. Спочатку маленькі кухарі обов'язково дегустують заготовки і лише після схвального відгуку готують їх до відправлення українським захисникам. І, звісно, діляться своїми бажаннями. Повернутися додому, щоб була перемога. Заняття на дитячій волонтерській кухні проходять щотижня. З вірою перемоги з Кропивницького Олена Бринза, Роман Круніч. Подробиці телеканал «Інтермарафон». Єдині новини.